Українські водії виступили проти польського блокування кордону. Вони перекрили дороги у польських містах на знак протесту проти блокування поляками пунктів прикордонного пропуску. Це сталося у польських містах Перемишль і Медика. Там кілька десятків українських водіїв, близько 30, перекрили дороги, постійно крокуючи пішохідними переходами, повідомляє видання RMF-FM. Через український протест у Перемишлі та на під'їзді до прикордонного міста Медика утворилися гігантські затори, в яких застрягли, зокрема, багато місцевих мешканців. У поліції Перемишля розповіли польському ЗМІ, що протести проходять мирно. Спокій на місці забезпечують правоохоронці. Українські водії, ініціатори акції, відверто заявляють, що таким чином відповідають на тривале блокування польськими перевізниками проїзду українських вантажівок. Та в мережі гуляє відео кількаденної давнини за 24 листопада на ютуб-каналі «Волинські новини». І схоже, що це була перша спроба українців провести акцію у відповідь. Зі слів автора зрозуміло, що українські водії, ймовірно ті самі, що застрягли через польське блокування на кордоні, вийшли з протестом та їх намагалися розігнати. Вон в цього балончик є, буде газовий розганяти нас. В обмундируванні з пістолетами, з кійками, з усім. Ми просто ходили по переходу, нічого не нарушали. Просто по переходу ходимо, це не є правопорушення. Ми ходимо туди-сюди. Нагадаю, що 6 листопада польські перевізники із головною вимогою зупинити так званий транспортний безвіз для українців та скасувати обов'язкову реєстрацію в системі «Єчерга» заблокували рух вантажівок на 4 з 8 пунктах пропуску з Україною – Краківець-Корчова, Ягодин-Дохоруськ, Рава-Руська-Хребене та Медика-Шагні. Буквально за декілька перших днів блокади на кордоні зібралося 20 тисяч машин. Серед них станом на минулий тиждень майже 3 тисячі вантажівок. Польські ЗМІ повідомляють, що час очікування на перетин кордону зараз сягає до 140 годин. У черзі померло вже 2 українців, а Федерація роботодавців України заявляє про прямі збитки від блокади в 400 мільйонів євро. До протесту польських водіїв 23 листопада долучилися фермери, які вимагають у свого уряду ввести дотації на закупівлю кукурудзи та не підвищувати сільськогосподарський податок.